цю тему ми будемо обговорювати протягом години. І гість у нашій студії сьогодні Андрій Вігірінський, політичний експерт, юрист. Я вас вітаю, дякую, що ви до нас завітали. І отже, головування Росії в Радбезі триватиме місяць, це важливо зауважити. Його називали вже і таким жартом. І міністр закордонних справ назвав це дипломатичним фарсом. В чому цей дипломатичний фарс, як ви вважаєте, і чи є реальні механізми протистояти цьому? Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому ми протистоїмо. Ми протистоїмо фактично формальним правилам і процедурам, які встановлені на рівні Організації Об'єднаних Націй. І, знову ж таки, які виходять з статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому ми протистоїмо реальності. А реальність, вона часто дійсно схожа на фарс. Фарс, скоріше, тут не в юридичних процедурах, да, чи в процедурах міжнародного порядку, а в символічних речах. Тобто символізм Організації Об'єднаних Націй – це структура, яка повинна не допускати виникнення війни. 5 постійних членів Радбезу – це ті країни, які є гарантами глобальної безпеки. А фарс полягає в тому, що гарант безпеки на планеті, один із 5 найпотужніших, да, по ідеї тоді під час заснування Організації Об'єднаних Націй це бачилось саме так, розв'язав агресивну війну на території України і залишається членом і постійним членом Радбезу організації, яка повинна забезпечувати мир. От фарс і сюр, коли протилежні цілі безпосередньо діяльності організації і суб'єкти, які повинні бути гарантом досягнення цих цілей, і конкретні його дії розходяться повністю в диаметрально різних напрямках. Тому, власне кажучи, ми скоріше коментуємо політичне значення. Чи є можливість змінити? Ні, немає. Станом на сьогодні. Це треба говорити чесно, відверто. Але я починав з того, чому ми протестуємо. Тут треба виходити з очікувань України від Організації Об'єднаних Націй в цілому. Ми часто говоримо про те, що Росія не буде в Радбезі ООН, чи Росія не буде мати право вето. А чого ми очікуємо як українці від Організації Об'єднаних Націй? І це не артикульована позиція. Ну, насправді, об'єктивності заради. Бо для того, щоб взагалі не було людей, які поділяють, ну не людей, а суб'єктів міжнародної політики, які поділяють позицію Російської Федерації, з Генеральної асамблеї треба виключити країн 60-70, ну, щоб вони не приймали участь. А з Радбезу ООН, як мінімум, прибрати ще Китай. А ці процеси, вони неможливі станом на сьогодні. Але почекайте, Китай, він займає таку нейтральну позицію, не радикальну, а ті 60 країн, чому саме про Росію говориться вилучення? Тому що вона має право вето. От проти цього беремося. Ну, право вето так само має і Китай. І зараз він буде застосовувати його дедалі частіше. Просто йому немає сенсу це робити, коли є один суб'єкт, який точно його застосує. Коли, якщо ми говоримо, що Росії в Радбезі ООН не буде, ну, його місце з правом вето буде займати, відповідно, Китай. Це закономірно випливає з умовно понятійних домовленостей, які були досягнуті в Москві під час візиту Сі до Путіна. Але чого, коли я кажу, чого ми очікуємо від ООН? Резолюції, миротворчих дій. Ну, тобто виключення Росії з ООН, воно не завершує війну. Воно породжує ізоляцію Росії, да? Але в цій ізоляції потрібен все рівно певний перемовний майданчик. І єдиний поки перемовний майданчик, який вони визнають, це якраз Організація Об'єднаних Націй. Всі інші формати діалогу двосторонніх фактично немає. Ну, коли ми говоримо про демократичний світ, да? На якому майданчику демократичний світ спілкується з Росією, принаймні в форматі дипломатії? Їх немає просто. Ну, G8 колись її виключили, стала G7. Росії немає. Двосторонні комунікації з країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, вони на дипломатичному рівні зараз, напевно, вже цілий рік відсутні. Значить, виходить, ми все рівно повинні будемо в цьому світі комунікувати. Ми – це не Україна, скільки цивілізований західний світ. Да? Тут можна і Шольца цитувати, який говорить про комунікацію з Росією, і Макрона. Повинні мати діалог з Росією, не з Путіним. Я тут розділяю ці речі. Да? Але місце, де цей діалог і вироблення спільних рішень, да, могло би бути, він відсутній. Ну, вірніше, він єдиний, це Організація Об'єднаних Націй. І виключивши Росію звідти, фактично нових форматів для діалогу немає. Ну, і незрозуміло тоді, що ООН буде голосувати, чи які заходи примушування до Росії вона зможе застосувати за відсутності країни в Організації Об'єднаних Націй, бо відсутність означає, що ми рішення не виконуємо. Ну, вони для нас байдужі. Да? Але це могло розблокувати, наприклад, можливість створення трибуналу під егідою Генасамблеї? Ну, якщо Китай... І які потужності у цього трибуналу юридичні тоді були б? Ну, от якщо геть теоретично моделювати цю ситуацію, то питання створення трибуналу, ну, скажімо, на сьогодні підтримує лише 30 країн.
33. Да. Навіть не 50, які існують в форматі Рамштайн. Однак це в основному європейські країни, да, в які деякі росіяни, да, люблять їздити. І серед них немає... Ну, справа не в тому, куди вони люблять їздити. Да? Ми говоримо про створення інституції під егідою консенсусу 190 країн. Да? Із цих 190 країн, які приймають участь в голосуванні в Генасамблеї, зобов'язання по переслідуванню російських воєнних злочинців на сьогодні документарно зафіксували 33 країни. Ну, уже не більшість і уже не дві треті. Тому сказати про те, що відсутність Росії розблокує діяльність чи Генасамблеї, чи Радбез ООН, в мене на сьогодні підстав немає. Бо знову ж таки повертаємося до чого? Китай присутній в Радбезі, як такий, і має вплив на цілий ряд країн в Генеральній Асамблеї. Тому, коли, знову ж таки, повертаючись до попередніх тез, про які ми говорили, виключення Росії не знімає питання альтернативної повістки чи альтернативної точки зору на міжнародну політику і на міжнародні правила, які проштовхує Росія, Китай, допустимо, Бразилія, країни арабського світу, країни Азії. І ці країни будуть консолідовані в питаннях голосувань, тих, які для України є принциповими. І в тому числі в питаннях, які стосуються трибуналу. Бачите, на жаль, на саміті за демократію, я саме висловлюю слово «на жаль», теза, яку пропонували американці, ну, це створення гібридного трибуналу, фактично, який функціонуватиме за правовою системою України, але відправлення правосуддя буде здійснюватись там умовно міжнародними суддями, да, ну, і суддями з інших юрисдикцій. Це навіть не той договірний трибунал, якого прагне Україна досягти. Тобто ми вже відмовилися від Міжнародного кримінального суду. Плюс-мінус розуміємо, що складність буде з судом, скажімо, з голосуванням за резолюцію, яку підтримали на рівні Організації Об'єднаних Націй. Ми сконцентрувалися на, скажімо, створеному ад-хок по конкретній ситуації трибуналу, договірному трибуналу. Ми на ньому концентрувалися, а нам зараз пропонують взагалі четвертий варіант. Ну і цей четвертий варіант дуже складний з точки зору подальшого переслідування російських воєнних злочинців, бо його юрисдикційність і степінь залученості країн до нього, і як наслідок потенційного переслідування цих воєнних злочинців з Росії, його компетенції і повноваження вони звужуються. Тобто саміт за демократію, який, по ідеї, концентрує лише країни демократичного табору, він обговорює той механізм, який, скажімо, не зовсім нам на користь, і він не є тим абсолютом, до якого ми, власне, прагнули. Ну і не говорячи про те, що демократичні країни, знову ж таки, перше, не всі були представлені, ну, а по-друге, не всі підтримали фінальну декларацію, хоча цей саміт, ну, формально не є інституційним, він є якраз ідеологічним. Тобто те, що пропонують світові і аналітики, і в тому числі частина дипломатів, да, як історію вступу світу в конфлікт між демократіями і авторитарними режимами, на саміті з демократією демонструє, що демократія теж не однорідна. Ну, тобто, як ідеологічний конфлікт, це ця конструкція, яка вибудовується, що тут є авторитарні лідери з їхньою жорсткою системою контролю, управління і так далі. Вони зло, є демократія, вільний світ, все прекрасно, ми добро. А потім виявляється, що в цьому добрі є те, що от якісь такі сірі суб'єкти, які добро бачать по-різному. Тому процеси, які відбуваються в світі, вони, ну, скажімо, доволі складні. І те, що Росія один місяць побуде, ну, на чолі, ну, чи головуватиме в Радбезі ООН, воно, за великим рахунком, не надає їй повноважень, які б мали можливість вплинути в цілому на політику в світі, чи конкретно на ситуацію в Україні. Те, що доведеться, ну, це те, про що пишуть дипломати, на засіданні Радбез ООН тим, хто виступає, звертатися, там, шановний головуючий, да, до представника Росії. Це обов'язково прописано? Ну, регламенти і процедури, вони передбачають, ну, це так само, як в нашому регламенті Верховної Ради в законі, да, під час звернення народних депутатів, відповідно, відбувається звернення до колег, ну, і президії з шанобливим ставленням. Шановні колеги, шановні народні депутати, от така ж сама процедура, власне кажучи, має бути дотримана і на засіданні Радбезу. Але і тут, знаєте, такий цинізм. Якщо її не дотриматись, ніхто нікого не посадить. Так, але це такий злий жарт, дійсно, тому що 31 вересня відбувся засідання Радбезу ООН саме з питання розміщення Росією ядерного озброєння, створення сховищ для ядерного озброєння в Білорусі.
Білорусі. До речі, ви казали про вплив Китаю. А Китай взагалі впливає на Росію? Тому що те, що ми побачили, ну, буквально через Сі Цзіньпін ще не долетів, напевно, додому, а вже Росія оголошує, що вони це робитимуть, хоча до того було підписано комюніке про неможливість таких дій. І на цьому ж засіданні Китай засудив Росію. Що між ними відбувається? Що це був за плювок Путіна голові Китаю? Я насправді думаю, що, ну, скажімо, не було того питання, що в відносинах Росії і Китаю, по якому б Китай дійсно хотів продавити якусь свою позицію, яка була б для нього принциповою. Те, що підписано в спільному, там, в спільному комюніке чи в спільній заяві тезу про те, що недопустимість розміщення ядерного зброєння на країнах, які відповідними технологіями не володіють, це тенденція, скоріше, прагнення, бачення потенційного майбутнього мирного порядку, ну, порядку в світі, да? При якому, в тому числі, країни-члени НАТО забирають ті країни, які володіють ядерними технологіями, забирають свої ракетні установки там з Бельгії, з Німеччини і ще цілої Нідерландів, цілого ряду країн, які самостійно технологіями не володіють, але відповідні озброєння від країн, які технологіями володіють, вони в себе отримують. І це не настільки питання розміщення в Білорусі чи потенційного розміщення, да, чи навчання навіть пілотів на Су-35, по-моєму, да, для використання ракет з ядерною компонентою, чи, по-моєму, в Барновичах, у них, до речі, була база ядерних озброєнь за часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік на території Білорусі. І я думаю, що вони просто реанімують попередню базу, стару, бо навряд чи шахти пускові там вони були затоплені чи знищені. Скоріше за все, вони в плюс-мінус придатному стані знаходяться. Це не було принципове питання для Китаю, тому що він цей посил про, скажімо, обмеження ядерного озброєння посилає в глобальний світ, не лише по відношенню до Росії, да, а в цілому давайте ми досягнемо домовленості на рівні, ну, скажімо, табору Євроатлантичного, Північно-Атлантичного альянсу. І тоді в Білорусі не буде відповідної бази. А доки ви те, що ми пропонуємо, не приймаєте, ви це маєте на увазі світ, ну, умовно, американоцентричний, да, чи західно-ліберальний, то й ми не будемо дотримуватись. Ну і плюс Китай, я, скоріше, схильний думати, що це узгоджена позиція. Хоча я слухав, скажімо, китаїстів, да, які допускають, що це були розсинхронізовані дії між МЗС, які готували комюніке між Китаєм і Росією, і, допустимо, оборонно-промисловим комплексом, да, який формував свою стратегію. І ці події, вони просто не були узгоджені. Тобто пункт... стратегія у російської і китайської армії все ж таки об'єднуватися? Ні. Мова не про об'єднання. Мова йде про асиметричну відповідь Китаю на ядерну загрозу, яка виникає безпосередньо перед Китаєм з боку, допустимо, АУКУС. АУКУС – союз, який об'єднує Австралію, Великобританію, Сполучені Штати. І Австралія не є країною, яка володіє ядерними технологіями. І цей союз покликаний так чи інакше стримувати військово-промислову спроможність і можливі амбіції Китаю, да, в відповідному азійському регіоні. І передача ядерного підводного флоту, да, як технології, навіть, скажімо, це не озброєння, технології, Китаєм тлумачиться як така, що порушує зобов'язання по договору про нерозповсюдження ядерної зброї безпосередньо Великобританією і безпосередньо Сполученими Штатами. І для того, щоб не відповідати самостійно, ну, було б дивно, що Китай комусь передає ядерні технології, да? Ну, трошки інша філософія міжнародної політики. Це робить Росія. Вона робить це по відношенню теж далеко до неостанньої країни, якою є Білорусь. І більше того, допускати, що Китай не знав про це, коли за тиждень до умовної зустрічі Сі і Путіна в Китаї перебував, ну, вірніше, відбувалася зустріч на Сі і Лукашенка, навряд чи питання ядерного озброєння на території Білорусі є чимось таким буденним, що вони випадково забули це обговорити. Тому те, що записано на документі, який підписав Путін і Сі, це одна історія. Це історія того прекрасного світу, який нас, можливо, очікує в майбутньому, що насправді є вкрай маловірогідним. Скоріше, це і виправдання для нащадків з боку Китаю, що, бачите, ми намагались цей світ врегулювати дипломатичним шляхом, пропонуючи певні правила. Але не вдалося, того, умовно, ми перейшли в конфронтацію, ту конфронтацію, яку Кісінджер доволі влучно назвав новою холодною війною, яка є значно гіршою за своєю суттю, ніж та, яка відбувалася в протистоянні Сполучених Штатів і Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І Китай, я думаю, що був про це повідомлений. Сьогодні дипломатично
він підтримує універсальну тезу, не засуджуючи Росію. Він говорить про те, що ми вважаємо, що країни не повинні. Говорячи про країни, ви говорите про множину. Це не питання лише Росії. Значить, ви адресовуєте цю універсальну тезу всім глобальному світу, бо ми ж так не вчиняємо. Ми Китай. Да, ми як цивілізація. Тобто дипломатія – це тонка справа, а китайська дипломатія – це взагалі окремо. Вона не надзвичайно складна, просто якщо її аналізувати, ну, вона складна, безперечно, але якщо її аналізувати комплексно, то, ну, вона стає більш зрозумілою. Вони латентно можуть доєднатися до антизахідної тоді коаліції, яку пропонує, декларує створення Путін? Ну, вони є основою антизахідної коаліції, а Путін… Приховано. Ну, скажімо, вони мають своє бачення, яке співпадає частково з баченням Росії, частково з баченням Бразилії, але ці країни гуртуються довкола них, а не Китай гуртується довкола Росії чи Бразилії. Не? Бо локомотив, ну, тобто сила, яка може протиставити себе Сполученим Штатам, на сьогодні на планеті є лише одна – це Китай. Потенційно через років 20-30, можливо, такою країною стане за економічною спроможністю, за рівнем військово-промислового комплексу, може стати Індія. Але Індія є найбільшою демократією на планеті. І станом на сьогодні Сполучені Штати не висловлюють, скажімо так, схожого характера контроверсійних чи загрозливих висловлювань по відношенню до Індії. Вони розглядають їх скоріше не як партнера, попри те, що водночас Індія для Російської Федерації є одним із основних і ключових торгово-економічних партнерів, який дозволяє ефективно до певної міри обходити ті санкції, які цей же Захід застосовує. Тобто тут уже теж є, да, ну, певна історія не абсолютів. Тобто, коли ти обираєш між цінностями і інтересами, да, то інтереси, от в випадку безпосередніх відносин Заходу і Індії, вони беруть верх над цінностями, бо цінності випливають в санкційній політиці. Ну, санкційна політика виходить з того, що агресія неможлива, недопустима. Війна не є засобом вирішення політичних конфліктів. Анексія території, вона так само є неприпустима з точки зору цінностей. І підтримка того, хто це реалізовує, фактично є пособництвом в цьому. Да? Ми Білорусь називаємо пособником, бо Білорусь надає свою територію. Індія надає свої фінансові ресурси, купуючи енергоносії. Відповідно, в певній формі тлумачення вона також є пособником. Да? Ну, нехай це буде суб'єктивна думка, щоб нас детектор медіа ніяким чином там не зацькував в подальшому після ефіру. Але по відношенню до такого виду пособництва західний світ, ну, скажімо, більш лояльно відноситься. Тому, знову ж таки, міжнародна політика, вона така не абсолютистська. Далі пропоную нам передивитися сюжет про іншу міжнародну організацію, яка нарощує свої потужності. Ще плюс одна. Військовий альянс НАТО вже найближчими днями розшириться на одну країну. Офіційно приєднається Фінляндія. Процес її вступу рекордно швидкий. А от завдяки чому це стало можливе і чи означає це, що заявку України на приєднання до Альянсу теж розглядатимуть за пришвидшеною процедурою, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Фінляндія встановила рекорд. Процес її приєднання до НАТО став найкоротшим в історії. З часу подання заявки на вступ пройшло менше року. Це стало можливим завдяки минулій співпраці країни з Альянсом. Офіційним партнером НАТО Фінляндія стала 30 років тому. Її армія повністю відповідає його стандартам. Але таке швидке рішення має і політичну складову. На тлі російської війни в Україні НАТО показав неабияку гнучкість. У Фінляндії дуже важлива геостратегічна позиція. Тож я думаю, що американці, французи та британці дивляться на карту і бачать, що це дуже важливе місце, коли йдеться про певний геостратегічний елемент НАТО. Оборона Північної Європи стає значно легшою. Отже, вже найближчими днями на площі перед штаб-квартирою НАТО замайорить фінський стяг. Країна офіційно стане 31-м членом Північно-Атлантичного альянсу. А протяжність наземного кордону Росії та НАТО зросте більше ніж удвічі – на 1300 кілометрів. Саме наближення альянсу до російського кордону часто звучало як одна із причин, чому Україну найближчим часом не приймуть до НАТО, мовляв, щоб не злити Путіна. Але очевидно, що це більше не проблема для членів військового блоку. Втім, українська заявка на вступ не знайшла такої ж підтримки, як фінська. Її досі не підтримали важковаговики Альянсу – США, Британія, Німеччина та Франція. Офіційно Київ не відповідає технічним вимогам членства, бо має територіальні претензії від сусіда та перебуває у стані війни.
Мені обридло чути людей, які говорять, що це неможливо. Це можливо. Під час холодної війни совіти окупували половину Німеччини, але Західна Німеччина приєдналася до Альянсу. І ми просто відклали усі проблеми на пізніше. А Німеччина просто зосередилася на воз'єднанні. Я вважаю, що Україна може зробити те саме. Частина території окупована Росією. Тож, як член Альянсу, вона може працювати із НАТО щодо повернення усіх територій. Я вважаю, що це відмінний шлях вперед. Втім, про проблематичність НАТО та залежність від позиції окремих країн свідчить не така успішна шведська історія. Стокгольм подав заявку на вступ до Альянсу в один день із Гельсінкі. Але досі чекає на ратифікацію від двох країн – Туреччини та Угорщини. Це знову ж таки політика, бо технічно шведська армія 100% сумісна із військами НАТО. Але Анкара блокує її вступ, бо не домоглася видачі понад сотні курдів, яких звинувачує у зв'язках із бойовиками. В Будапешта ж причини розтягування більш розмиті. Мовляв, у шведів вороже ставлення та не вистачає поваги до Угорщини. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Нагадую, гість у нашій студії Андрій Вігірінський, політичний експерт і юрист. Отже, Фінляндія. Це треба вміти, так як Росія, так? Налаштувати країну з нейтралітетом десятиліттями, щоб вона вступила в НАТО. Все ж таки, от наскільки НАТО тепер зміцніше і що це означає для нас? Чи дійсно не треба буде чекати десятиріччями? Давайте не будемо проводити паралелі між Фінляндією і Швецією. Діями і кроками НАТО по відношенню країн-членів НАТО по відношенню до прийняття цих суб'єктів і Україною. На сьогодні, скажімо, на момент, коли Швеція і Фінляндія озвучували наміри стати членами Північно-Атлантичного альянсу, заперечень з боку країн-членів НАТО в тому, що такі члени нам не потрібні, яскраво не звучало. Навіть в Туреччині тези звучали, скоріше, прив'язані до внутрішньої політики Швеції і Фінляндії, ну, по окремому законодавству, яке пов'язане там з переховуванням тих суб'єктів, кого уряд Туреччини вважає державними злочинцями. Да? Але це не було питання тому, що участь цих країн є безпосередньою загрозою для Північно-Атлантичного альянсу, чи може втягнути його військовий конфлікт з певним суб'єктом. Да? Тобто вони розглядали ці країни як суб'єктів, які посилять НАТО, посилять, скажімо, тут навіть не питання військової спроможності, хоча в Швеції одна з найбільш потужних взагалі на європейському континенті армій, так само і в Фінляндії цілком непогані збройні сили. Це не ті збройні сили, які треба підтягувати, да, до рівня НАТО. Вони знаходяться вже на цьому рівні і фактично формалізували лише участь в колективній безпеці. Це питання, скоріше, більш до довгострокового планування і стримування, чи не стримування, чи балансування східного торгового шляху, який проходить, зараз буде освоюватись поглядне десятиліття Росією і Китаєм через Арктику. Ну, відповідна інфраструктура готується, відповідні заяви були зроблені в Москві. І фактично, ну, грубо кажучи, моментом виходу для цього торгівельного шляху, як альтернативного для постачання з Азії товарів в країни Європи, є фактично там узбережжя і побережжя, які межують безпосередньо з країнами Швецією і Фінляндією. І наявність своїх союзників, не нейтральних країн, а саме союзників, дозволить балансувати фактично монопольний, ну, торговий шлях. Тому НАТО, оцінюючи інтеграцію окремих суб'єктів до свого складу, оцінює це з точки зору наближення ризиків війни, раз, да, як загрози, чи, допустимо, посилення своєї спроможності. І Фінляндія і Швеція, вони, як мінімум, не несли загрозу, можливо, безпосереднього там військового конфлікту з якоюсь третьою країною і посилювали відповідну інституцію. Плюс, це доволі непоганий символічний новий поштовх такому блоку, як НАТО. Да, бо в період Трампа, ну, серед країн-членів НАТО було чимало протиріч з приводу фінансування, він озвучував претензії, що ми фактично забезпечуємо вам безпеку, да, ми як Сполучені Штати, а ви не доплачуєте, ви не допрацьовуєте, ви орієнтуєтесь на соціальні стандарти і виплати всередині країни і, скажімо, менше концентруєтесь на питаннях безпеки. І всім здавалося, що от НАТО вже плюс-мінус розбалансоване. А поява нових членів – це навпаки новий подих в діяльності організації, що ні, вона, ну, скажімо, не втратила своєї актуальності. Виклики і загрози, для яких вона створювалась, вони зберігаються. Росія фактично підтвердила те, що Північно-Атлантичний альянс, попри завершення холодної війни, не дарма продовжував існувати.
Бо фактично він створювався для стримування СРСР. В період, коли країни Заходу намагались налагодити дипломатичні фінансові відносини з Росією, і в певний період уже навіть Росія перестала бути стратегічним суперником, наче ворогом, за доктринальними документами НАТО. Тому що є партнерські економічні відносини, заради чого існує власне ця організація. Якщо Росія не є ворогом... Взагалі про те, що Росії треба вступати у НАТО? Про це мова йшла, як свого часу Путін пропозицію таку робив, потім, правда, жалівся в декількох інтерв'ю, що її було відкинуто, як таку, що є неналежною, по-моєму, навіть це... Чи Буш, Буш відкидав цю пропозицію. І здавалося, що НАТО слабше. І сьогодні ми в риториці Байдена чуємо, що ми довели світу, що НАТО сильне, як ніколи. Ми консолідовані в розумінні загроз. І більше того, два нових члени, вони навпаки посилили нашу військову спроможність. Тому для інституції це плюс. Якщо ми говоримо про Україну, то, скажімо, настаном на сьогодні є цілий ряд країн. І це не лише умовна Угорщина, до якої ми звикли зазвичай апелювати. По-моєму, в одному із офіційних інтерв'ю мова йшла про як мінімум 5 суб'єктів на рівні тих країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, які висловлюються поки що негативно щодо інтеграції України в Північно-Атлантичний альянс. Через п'яту статтю? П'ята стаття, ми її, до речі, теж романтизуємо надмірно. Бо п'ята стаття, вона не передбачає зобов'язання кожної країни безпосередньо вступити в конфлікт своїми збройними силами. Тобто, ми привикли до тези, ми в суспільстві обговорюємо, що тільки в якійсь країні НАТО починається, то всі війська зразу побігли. Ні. Кожна країна надає допомогу в межах своїх можливостей. Плюс-мінус це десь так. Плюс там консультації 3 місяці. Які можливості є в країни? В когось це буде фінансова допомога, в когось це буде гуманітарна допомога, а в когось дипломатична підтримка. Нам колись про Будапештський меморандум теж розповідали про те, що ми ж засуджуємо дії Росії, пов'язані з анексією Автономної Республіки Крим. Ми засуджуємо дії Росії, пов'язані з формуванням проксі військових формувань території Лугансько-Донецької областей, і тимчасової окупації. Так це дипломатична підтримка. Ми в межах Будапештського меморандуму реалізовуємо ті заходи, які є гарантіями. Ми просто бачили ці гарантії по-іншому. Ми сприймали слово гарантія через те, що як щось непорушне, а не щось, що намагаються випетлити. А от ці політичні слова підтримки – це якраз фактично є така дипломатична еквілібристика, яка дозволяє конкретних дій не вживати, але висловлювати глибоке занепокоєння і стурбованості, що цілком властиве дипломатичній мові. Тому п'ята стаття, скажімо, це не є безпосередньо, скажімо, зобов'язання країн вступати в конфлікт збройними силами, але сьогоднішня ж політика Північно-Атлантичного альянсу, вона і наша ситуація, ситуація війни, в якій ми знаходимося, вони ж знаходяться по різні полюси. Що говорять Столтенберг, Байден і всі решта? Не допустити зіткнення НАТО і Росії. Це от одна сторона. Україна знаходиться в конфлікті з Росією, в війні з Росією, яку розв'язала Росія. Значить, участь України, теоретично, от якраз цей страх і цей ризик, який... Втягне весь альянс в конфлікт. Тобто їх базове завдання – не втягнутись, ми вже в конфлікті, і наша інтеграція в Північно-Атлантичний альянс, вона фактично наближає їх до того ризика і страху, якого вони не хочуть допустити. Тоді логіка відсутня, в тому сенсі, щоб включати Україну в Північно-Атлантичний альянс. Ми говоримо про це сьогодні. Для того, щоб всі правильно зрозуміли, але 10 років, 15 років можуть пройти, і ситуація зміниться. І ситуація зміниться настільки, що Україну запрошуватимуть в Північно-Атлантичний альянс, тому що вона буде серед тих країн, які своїм ВПК, військово-промисловим комплексом, своїми збройними силами може посилити Північно-Атлантичний альянс. Так само про збройні сили, до речі. І нам цього треба досягти. Ми, спілкуючись з нашими військовослужбовцями, які нині перебувають на навчанні за кордоном з офіцерами, і от вони відверто кажуть, що багато чого вчаться, я кажу, хто кого вчить? Вони кажуть, вони багато чого вчаться в нас. Вони дуже розпитують. Тому за боєздатністю наше військо якраз дуже привабливо було б. Але я розумію, що війна відлякує. Дивіться, теж треба просто розділяти. Зрозуміло, що досвід, який має український військовослужбовця, набутий в ході війни, його не те, що не можна недооцінювати, його складно переоцінити. Чому? Тому що країни Північно-Атлантичного альянсу мало де воюють.
якщо не сказати, не воюють безпосередньо своїми збройними силами і солдатами. Відповідно, тактика не лише на теоретичному рівні, а на практичному рівні, на стратегії планування, безпосередньо операції, певні озброєння, вони перевіряються і набуваються досвід на території України. Коли навіть ми говоримо про якість бійців, який колись був там в Російської Федерації під час рік тому, коли вони заходили в Україну, да, що це були бійці, які володіли досвідом. Де вони цей досвід здобули? Та в Сирії вони його здобули. Ну, тобто, зрозуміло, не відкритих військових протистоянь, але психологічно це люди, для яких професія була, ну, скажімо, саме здійснення цієї конкретної діяльності. Але НАТО – це трошки більше, ніж лише військовослужбовці. Наші військовослужбовці, я впевнений в тому, що по завершенню війни вони будуть і читати лекції, і проводити практикуми, і навчати навіть своїх колег з інших країн, в тому числі країн Північно-Атлантичного альянсу. Інша ситуація – це планування і економіка. Тому що утримувати армію повинен бюджет країни. На сьогодні нашу армію, ну, бюджет країни утримує, але не в частині озброєння. Да, тому що та фінансова допомога, яка надається Україні, вона не повинна йти, ну, принаймні, таке бажання озвучується, і така умова озвучується, вони не повинні йти на фінансування видатків конкретно матеріального забезпечення військовослужбовців. Наскільки я розумію, наш весь бюджет направляється на нашу армію, ми вже живемо за донати. Да. Ну, відповідно, коли ми говоримо про те, що у нас боєздатне військо, наше боєздатне військо – це не сформоване не за рахунок нашого фінансового ресурсу. І та кількість мобілізованих громадян, да, ну, допустимо, Туреччина, Швеція – це плюс-мінус там, по 200 тисяч постійних військовослужбовців з високим окладом, з хорошим забезпеченням. У нас на сьогодні там умовно мільйон. І цей мільйон ми отримуємо в умовах війни. Після завершення війни, зрозуміло, що відбудеться скорочення, але там 500, 300, 400 тисяч, в залежності, ну, у нас великий кордон по відношенню до ворогів. Потрібні були потужності економіки, щоб їх забезпечити. Системи Петріот, літаки, танки, переозброєння, бази навчання. Нам потрібно буде переглядати ситуацію. Тобто Альянс, я так розумію, розглядає стратегічно на 10 кроків вперед. Ви згадали про Туреччину, і хочу ще встигнути про це проговорити, про візит Путіна, який анонсується 27 квітня. Угу. Тобто президент, якому був МКС, видав, йому не видав, а видав на нього арешт, ордер на арешт, він їде до Туреччини. Президент Туреччини готовий з ним зустрічатися. Навіть АЕС планують разом відкрити. І за два тижні до виборів в Туреччині президентських. Як це можна оцінити? Ви все правильно. З точки зору підводки інформаційної, ви зробили фактично і мою роботу в тому числі. А отак. Туреччина, яка є країною Північно-Атлантичного альянсу, да, це теж про цінності. Ну, тому що в базових документах теж прописуються речі, які пов'язані з демократією, заради глобального миру, заради реалізації забезпечення прав і свобод людей. Країна Північно-Атлантичного альянсу, яка не є радочленом Європейського Союзу, вона вважає допустимим, прийнятним і можливим в силу не цінностей, а в силу інтересів зустрічатись з президентом Російської Федерації. Попри рішення Міжнародного кримінального суду про виписаний, чи оголошений ордер на затримання Путіна. Що це за інтереси? Економіка. Ну, гроші. Економіка і гроші. Навіть атомна електростанція – це ж енергетична незалежність, фактично, Туреччини, часткова енергетична незалежність Туреччини, тому що, ну, наші, скажімо, ті, хто будуть критикувати наш з вами ефір, будуть говорити, так ядерне паливо, це ж буде з Росії. Ну, так, да, але в Туреччини буде інший важіль, який вони вже застосовували. У них 1 березня, коли якраз підходив термін пролонгації зернової угоди, за дивним збігом обставин, реекспорт товарів з Туреччини в Росію припинився. Потім відновився, як тільки зернову угоду підписали. Тобто взаємна вигода фінансового, економічного характеру, да, вона бере гору над питаннями, які стосуються ціннісного порядку. Більше того, ну, газовий хаб. Є чимала кількість критики того, що цей газовий хаб на території Туреччини не може бути реалізований. Я, скоріше, схильний думати, що реалізований він буде. Не лише за рахунок російського газу, але й за рахунок країн Центральної Азії, які постачають через ТАП і ТАНАП, відповідно, два газопроводи, газ до Європейського Союзу. І Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб прокачка газу стала більшою через Туреччину. І ми зацікавлені. Як би дивно це не звучало. От у нас пан міністр енергетики зараз їздить і говорить, що ми пройшли успішно опалювальний сезон.
Да, прийшли. Подивіться просто на сукупність збитків, які заподіяні і енергетичній інфраструктурі. Ну, це не лише питання там детек-мереж чи компанії, які, скажімо, генерують. Укренерго, Укргідроенерго. Ми з вами, я вимушена перервати, тому що у нас ефір, але ми продовжимо, сподіваюся, ми раді вам завжди в нашій студії. І це був Андрій Вігірінський, політичний експерт, юрист. Далі новини. Лілія Налягака вже підготувала добірку свіжих новин. Марафон